від скоєння злочину до вироку майже 2 роки. Засудженому у справі по ДТП зі смертельними наслідками Олегу Лотоцькому вдалося уникнути реального покарання. 2 березня 2016 року на вулиці Робочій сталася трагедія. Водій БМВ збив дівчину на пішохідному переході. Травми були несумісні з життям. Постраждала того ж дня померла в лікарні. Чому винному у ДТП вдалося уникнути реального покарання? Про це просто зараз. По справі про дорожню транспортну пригоду зі смертельними наслідками, що сталася 2 березня 2016 року на вулиці Робочій у Дніпрі, нарешті винесли вирок. Нагадаємо, на пішохідному переході автівка марки BMW X6 наїхала на дівчину. Травми, отримані в аварії, виявилися несумісні з життям, і постраждала померла у лікарні. Водій Олег Лотоцький до кінця судового розгляду своєї провини не визнавав. Я прошу вибачення, якщо це взагалі можливо в такій ситуації. І я запевняю, що в тій ситуації, при якійсь відбулися ці трагічні події, я зі свого боку зробив все можливе для того, щоб цій трагедії запобігти. Я говорив, я що зробив... ти не винен, а зараз ти говориш, що ти признаєш? Ні, я говорю о тому, що я в той момент зробив все можливе, від мене залежить. Лотоцький свою вину в порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілої, не визнав. Суду пояснив, що оглядовість для нього була обмежена недостатнім освітленням та рядом дерев і рекламних банерів. Дана обставина спростована в ході судового розгляду дослідженими процесуальними документами, показами свідків та однозначно встановлено, що обвинувачений мав об'єктивну можливість виявити в межах видимості в напрямку свого руху пішоходоплохотник та дорожній знак 535-2 «Пішохідний перехід з дорожньою розміткою». Суд призначив покарання у вигляді позбавлення волі на 7 років, а також позбавлення права керування транспортними засобами на 3 роки. Проте під час судових дебатів сторона захисту надала документи, які свідчать – Олег Лотоцький – батько неповнолітньої дитини. Тому звинувачений стає суб'єктом закону про амністію від 2016 року та підлягає звільненню від покарання. Натомість суд зобов'язав засудженого сплатити матеріальну та моральну шкоду – близько 900 тисяч гривень. В даному випадку Лотоцький Олег Борисович використовувався пунктом в статті 1 закону України об амністії в 2016 році, яка дозволила йому освободитися від наказання в виді 7 років лишення свободи, як це було указано в приговорі судді. Раціонально це, нераціонально сказати не можу, оскільки це вже детальний аналіз самого закону, норм законодавства. Як від себе, як фізліця можу сказати, що от таким законом України об амністії я вважаю не до кінця продуманим. Чи дійсно у гучній справі поставлена крапка, дізнаємося згодом. Але кожна зі сторін має право оскаржити судове рішення. Надія Басіч, Олександр Верногоров, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.